Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-Студіо». Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі вівторок, 9 липня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Навчання у військових вишах, умови вступної кампанії, вимикають світло, алгоритм дій громадян. Навчання газовиків покращують професійні навички. Ретрит для військових, відпочинок просто неба. Сьогодні у Вашингтоні розпочнеться триденний саміт НАТО, в якому вперше братимуть участь 32 країни Альянсу, включно із Швецією та Фінляндією. Питання України буде однією з головних тем, особливо після вчорашнього жорстокого удару. Зеленський розраховує на два рішення – передачу нових систем ППО та конкретні кроки щодо членства України в НАТО. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна очікує оборонних і політичних рішень після Вашингтонського саміту НАТО, який має відбутися у липні цього року. Хотілося б отримати дві конкретні речі – оборонне рішення і політичне. Щодо оборони, я вже сказав, посилюємо протиповітряну оборону України. Я хотів би отримати посилення ракет ППО кількістю систем, які так нам потрібні. Саме системи і саме конкретні ракети, які борються проти російської балістики. Щодо політичних рішень, хочеться отримати хоча б один конкретний крок на зустріч до НАТО, сказав Зеленський. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Кабінет міністрів України замовив подарункові годинники на 696 тисяч гривень, більше, ніж по 2 тисячі за штуку. Такі годинники уряд дарує від імені прем'єр-міністра Дениса Шмигаля за особливі досягнення. Про це свідчать дані про два відповідні тендери в системі «Прозоро». Закупівлі пройшли в лютому та в квітні поточного року. Сумарно уряд замовив 200 чоловічих наручних годинників по 2460 гривень за одиницю та 96 жіночих наручних годинників по 2130 гривень за одиницю. Переможцем в обох тендерів стало ТОВ «Київський завод годинників». Це підприємство виробляє годинники під брендом «Клейнот». Кожну закупівлю було здійснено на 348 тисяч гривень. У тендерній документації зазначено, що годинник для чоловіків має бути поставлений у темно-синіх, а для жінок – у темно-червоних подарункових футлярах. Крім того, передбачається особливе оформлення годинника. Так, на циферблаті годинника має бути розміщений малий державний герб України та напис від прем'єр-міністра України. А на задній кришці годинника – малий державний герб України та надпис від прем'єр-міністра України, ім'я та прізвище. Про вступну кампанію до вищих військових навчальних закладів говорили на брифінгу в Ужгородському прес-центрі. Ішлося про особливості вступної кампанії, умови вступу та вимоги до кандидатів, а також різні спеціальності, вищий алгоритм дій для абітурієнтів. Детальніше про нюанси вступу та навчання у військових вишах. Ірина Ковальчук. Мріяти стати військовим? Треба просто написати заяву у територіальному центрі комплектування. Тут усе роз'яснять, допоможуть із пакетом документів та проконсультують по всім питанням. Спектр спеціальностей широкий, можна обрати фах до душі. Крім суто військових, грубо кажучи, командирів взводів, пілотів бойових літаків і морських офіцерів, IT-фахівці або фахівці з кібербезпеки, зв'язківці, фахівці служб забезпечення, це служби логістики, це різні служби забезпечення пальним, харчової служби, продовольчої, речової, автомобільної, тобто різні напрямки за служби логістики. Військові медики, психологи військові, фахівці фінансового напрямку, є військові журналісти навіть. Є військовий юрист, право, міжнародне навіть відносини у воєнній сфері. Вік, наявність повної загальної середньої освіти, НМТ з понад 125 балів та за результатами ВЛК бути придатним до військової служби та інші вимоги до абітурієнтів озвучив Сергій Шахлевич. Далі пряма мова. Вік то воно визначається згідно всіх правил, які є, це 17 років до 30 років. Причому 17 років – це мається на увазі, що йому в цьому році має виповнитися 17 років. Тобто на момент поступлення йому може бути ще 16. Тобто на момент поступлення у нього вже буде на руках військовий обліковий документ.
Раніше це було посвідчення про приписку, а тепер це вже по новому законодавству називається військово-обліковий документ з відміткою призовник. За результатами ВЛК бути придатним до військової служби. Слід зазначити те, що він пройде ВЛК не тільки в ТЦК, але і вже по прибуттю у вуз. Там є своє ВЛК, яке підтвердить його придатність до військової служби. Буде і місцевий, грубо кажучи, професійно-психологічний відбір. Мати сертифікати національного мультитесту за 2024 рік, але можна і за 2023, можна і за 2022, а також ЗНО за 2021. Мінімальний прохідний бал 125. Ну і це ж військовий буде заклад, тому обов'язково скласти нормативи з фізичної підготовки. Вони не дуже важкі, але обов'язкові для виконання. На особливостях вступу у вищі військового спрямування наголосив Сергій Шахлевич. Зокрема, відсутні гендерні квоти для вступу дівчат у військові виші. Це вимоги до його стану здоров'я, до психологічної стійкості і фізичної підготовки. В умовах військового часу треба враховувати, що якщо хтось з будь-яких причин не зміг зареєструватися на національний мультитест, має право прибути безпосередньо до вищого військового навчального закладу і на підставі вступних іспитів бути зарахованим до даного навчального закладу. Прибути вступнику до закладу варто на 2 тижні раніше, аби випробувати себе і раптом щось не підійде, мати можливість вступити у цивільний вуз. Проте варто знати про переваги військових навчальних закладів. Одна з них – навчання для вступника безкоштовне. Повне забезпечення від держави по всім напрямкам. Мається на увазі харчування, гуртожитки, грошове забезпечення і всі решта, які забезпечуються військовослужбовець. Є певні спеціальності, які проходять практику за кордоном у країнах НАТО за відповідно стандартами НАТО підготовки. Получають після випуску подвійну фактично спеціальність. Тобто є і військового напрямку, і споріднена цивільна. Ну і відповідно гарантоване працевлаштування. Тобто після випуску випускники вищих військово-навчальних закладів розміщуються на посадах офіцерських у Збройних силах України. Наразі 16 вищих військових навчальних закладів і військових підрозділів при цивільних вишах в Україні. На Закарпатті минулоріч з 350 випускників половина пройшли конкурсний відбір і вступили. Цьогоріч вже відібрано 420 кандидатів до вступу. Серед них Іван Ушаков. Вирішив вступити до військової академії міста Одеса на спеціальний факультет підготовки спеціалістів управління силами спеціального призначення та військової розвідки. Цей підрозділ я вибрав з каталогу, який мені надали в РТЦК. Там вчився відомий український генерал Валерій Залужний на той момент, коли я обирав спеціальність. Та майже на тій спеціальності вчився теперішній голова української розвідки Кирило Буданов. Ну, як кажуть, поганий солдат, який не хоче стати генералом. Мій батько, він долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення. Також мій дідусь був полковником авіації. Також мій прадідусь, він воював під час Другої світової війни, а його мобілізували 16 років до військового вишу, і він став командиром зенітно-освітлювальної батареї. На сайті Міноборони України доступна вся необхідна інформація у розділі «Довідник вступника». Варто додати, місця у військових вишах обмежені. Звертатися можна до ТЦК до кінця липня. У планах за потреби відкрити додатковий набір у серпні. За 3 роки в Україні було придбано 567 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення. Найбільше 179 тисяч гектарів у 2023 році. Про це повідомляє Open Data Bot. В Закарпатській області в поточному році гектар землі коштує понад 61 тисячу гривень. Найдорожчою землею в Україні виявилася Івано-Франківська – 101 тисячу гривень за гектар. Це навіть більше, ніж на Київщині – 70
50 тисяч гривень за гектар. Найдешевша земля у прифронтових областях. Наприклад, на Запоріжжі просять 30 тисяч гривень за гектар. Як повідомляється за даними Агроцентру, у травні поточного року середньозважена вартість одного гектара землі сільськогосподарського призначення в Україні становить 45 тисяч гривень, що є найвищим показником з моменту запуску ринку. За січень-червень поточного року в зоні діяльності Закарпатської митниці задокументовано 430 протоколів про порушення митних правил. Загальна вартість предметів правопорушень становить 85,4 мільйона гривень. Як зазначають в управлінні боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Закарпатської митниці, сума протоколів не остаточна, оскільки в трьох справах вартість предметів ще не встановлена спеціалістами-експертами. При цьому за 117 протоколами предмети правопорушень за вилучення на суму 17,7 мільйонів гривень. Найчастіше правопорушення зафіксовані в режимі в'їзд на територію України. Заведено 295 справ про порушення митних правил на суму 62,3 мільйона гривень, а в режимі виїзд 130 справ на суму понад 23 мільйони гривень. 98 з усіх задокументованих протоколів найчастіше порушеннями митного законодавства стосувалися недекларування товарів, що переміщуються громадянами, перевищення строку тимчасового ввезення або тимчасового вивезення товарів, переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, порушення громадянами термінів доставлення транспортних засобів до митниці, неправомірне звільнення від сплати митних платежів чи зменшення їх розміру. До правоохоронних органів направлено 112 повідомлень про кримінальні порушення, які здебільшого стосувалися виявлення підроблених документів, фактів незаконного переміщення наркотичних та психотропних речовин, зброї та боєприпасів, виробів військового призначення, тютюнових виробів без марок, акцизного збору та інші. Закарпатці скаржаться, що коли вимикають світло, не працює інтернет. Іноді немає і зв'язку. Що робити, куди звертатися в екстрених випадках? Наші журналісти тримають руку на пульсі ситуації в регіоні і збирали для вас інформацію у екстрених службах про можливість зателефонувати і повідомити про надзвичайну ситуацію, небезпеку чи випадок, що несе загрозу здоров'ю чи життю людей. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Служби порятунку 101 та поліція 102 працюють безперебійно, незалежно від ситуації з відключенням світла, і додзвонитися без проблем, запевняють їхні речниці на Закарпатті Наталія Батир та Анна Дан, адже відносяться до об'єктів критичної інфраструктури. Проте у випадку необхідності забезпечені додатковим резервним живленням – генераторами. Передбачили й додаткові лінії зв'язку, номери вказані на офіційних сайтах. Щодо виклику швидкої 103, тут теж подбали про альтернативу. Мова про генератори Екофлота, Старлінки у всіх підрозділах екстренки краю. Центральна диспетчерська, яка приймає будь-які всі виклики з Закарпатської області, з будь-якого куточку нашої області, на єдиний, скажімо так, портал центральну диспетчерську. Центральна диспетчерська забезпечена альтернативними джерелами як світла, так і мобільного і інтернет-зв'язку. Тобто, навіть у випадку відключення світла, ми маємо альтернативу, тобто генератори і те саме по зв'язку. Анатолій Пшеничний каже, наразі 4 оператори покривають мережу і автоматично переключаються з одного на інший у випадку погіршення зв'язку. В період блекаутів, коли повністю відсутнє світло і відсутній зв'язок, ми отримуємо за допомогою альтернативного, тобто не за там 103-112, до прикладу, тому що можливо взагалі не бути зв'язку, да? Але при екстрених викликах в деяких воно працює, тобто не можна позвонити сестрі, дружині, там дітям, а можна позвонити на екстрені служби 101-102-103. Якщо працює домашній інтернет, варто скористатися додатками екстренки у Вайбері, Телеграм, Ватсап, Сігнал і написати про проблему. За таким методом ми теж надаємо допомогу, викликаємо, вони викликають швидку. І що треба зробити або що треба людині зрозуміти це? Тобто знайти, якщо є домашній інтернет, через додаток, тобто ці додатки написати і описати ситуацію, яка сталася, що людина потребує, через оператора, який знаходиться в Ужгороді. Людина прокомуніковує, дізнається від неї те, що їй треба, необхідно, да, там який населений пункт, що сталося, чи людині яка вид допомоги, екстрена, критичний випадок і так далі.
і коли відправляють, то тут є комунікація, здійснюється через цей додаток. Номер аварійної служби газу 104 також працює безперебійно, запевнила речниця газмережі «Украї» Ольга Павлова. Подбали про альтернативний зв'язок зі споживачами і у Закарпаття «Обленерго». У разі виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з електропостачанням, а також для з'ясування інформації будь-якого характеру, що стосується електропостачання, споживачам слід звертатися за номером кол-центру, який працює за номером 0800 50 16 20. Номер працює цілодобово, без вихідних, він безкоштовний, багатоканальний, але споживачі у Закарпатській області понад 400 тисяч. І навіть якщо 1% буде телефонувати, то це все одно буде велике навантаження. І забезпечити навіть там роботу 400 працівників кол-центру – це надзвичайно важко і нереально. Тому Закарпаття Обленерго розробили і запровадили кілька альтернативних сервісів для споживачів, каже Наталія Петерварій. Хочу звернути увагу споживачів, що зараз по всій Україні створюється дуже багато фейкових сайтів, різноманітних сервісів, сторінок, каналів у різних соціальних мережах, які популяризують таку інформацію і накручують собі відвідування. Ця інформація часто не відповідає дійсності, вводить в оману, через це ми отримуємо дуже багато дзвінків додатково, тому ми дуже просимо звертатися в першу чергу перевіряти інформацію, в першу чергу, на офіційному сайті Закарпаття Обленерго. Він називається «Закарпат Енерджі». Також доступна інформація у реальному часі та можливість зворотнього зв'язку на офіційних сторінках Facebook, Telegram, Viber. Якщо додзвонитися до кол-центру не змогли, каже речниця Закарпаття Обленерго, а інтернет є, варто зайти на сайт. Ми заходимо в Закарпат Енерджі. Погодинні включення-відключення електроенергії або перерви в електропостачанні. Ми заходимо в перерви в електропостачанні. Тут є ось погодинні. Ми заходимо в них і ми бачимо графік, черги, коли що включають і відключають. Повертаємось до іншого меню. Інші перерви в електропостачанні. Тут ми маємо планові роботи, аварійні перерви. Наприклад, заходимо в аварійні. Відкриваємо. Ще один новий сервіс так і називається – відсутня електроенергія. Дізнатися причину на цей час, який миттєво допоможе розібратися у ситуації. З 10 липня на водіїв великогабаритного транспорту очікують певні зміни правил виїзду за кордон. Щоб вільно пересуватися по ЄС, вони повинні роздрукувати та почепити на вантажівку спеціальну наліпку. При проїзді на вантажем України-ЄС, окрім усіх необхідних супроводжуючих документів, повинна бути ще й ось ця наліпка, яку ви бачите на екрані. Заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач підтвердив інформацію, що цього стікеру достатньо для виконання умов. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Сьогодні зі сльозами на очах та смутком у серці рідні, друзі та побратими проводжають в останню путь загиблого захисника України Олександра Поповича. Сина нашої землі, героя, який віддав своє життя заради всіх нас. Сьогодні зібралася вся громада, щоб вклонитися його подвигові, щоб з молитвою і великим шаном зустріти його і проводити у вічність. Під обстрілами, порою деколи голодні, деколи неодіжні, але захищають, борються і не допускають ворога. Милостивий Господь создав людину для вічності. І це земне життя у кожного із нас із численно. Попович Олександр Романович народився 1998 року. Був відданим країні та народові. Після початку повномасштабного вторгнення закарпатець змінив цивільне життя на військове. Поповнив лави військової частини А-46-67. Мужньо захищав суверенітет та кордони рідної держави аж до останнього подиху. Боєць трагічно загинув 1 липня 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Новоприставлений Олександр прожив 26 років, прощається від матері Алли, брата Ігоря, бабки Марії, батька Романа, прощається від хресного батька.
батька Турянчика Василя та його сім'ї. Чин похорону відбувся у Свято-Миколаївській церкві селища Чинадієво. Кожен у храмі молиться та дякує герою за його подвиг заради України та всього народу. Висловлюємо щирі співчуття родині Олександра Поповича. Вічна та світла пам'ять герою. У Мукачеві встановлять меморіальну дошку на честь видатного лікаря-хірурга Миколи Віттенберга. Пам'ятний знак розмістять на фасаді будівлі поліклініки з боку вулиці, яка носить його ім'я. Цього року визначають 115 річницю від дня народження відомого медика. Микола Георгійович Віттенберг – видатний хірург, який протягом життя прооперував понад 1500 пацієнтів, що підтверджується його особистим архівом. З 1952 року він очолював хірургічну службу Мукачева. В своїй лікарській практиці Віттенберг впроваджував найсучасніші досягнення медицини та брався за найскладніші випадки. Завдяки його професіоналізму на Закарпатті почали проводити операції на серці. Однак більшу частину його професійної діяльності склала хірургія черевної порожнини. З цієї галузі він був справжнім майстром, виконуючи складні операції та рятуючи життя багатьом пацієнтам з онкологічними захворюваннями. Через сильні дощі з градом у селі Буковець Мукачівського району почалася повінь. Внаслідок негоди розмило дороги, одну з санкцій мосту та затопило будинки і дворогосподарства місцевих жителів. З трьох підвалів будинків людей наразі викачують воду. Бригади РЕМ відновлюють пошкоджені лінії електропередач та електропроводи. Через пошкодження паводковою хвилею автомобільного моста відсутні транспортне сполучення з 140 дворогосподарствами. Також не припиняються пошуки жінки, які віднесло течією. Обстежено близько 8 кілометрів русла потічка та річки Жданіївка. Потерпіла 68-річна місцева жителька. Наразі її місцезнаходження невідоме. Поліція та ДСНС проводять пошукові заходи. Наразі триває захід з метою покращення професійних навичок працівників аварійно-диспетчерських служб Закарпаття. Конкурс триватиме 3 дні, братимуть участь 11 команд. На фахівців чекають теоретичні та практичні завдання. Більше за мить. Пан Іван працює у аварійній газовій службі вже понад 40 років. Чоловік каже, у житті було чимало ситуацій, коли знання, отримані на роботі, знадобилися в найнеочікуваніших моментах. Були такі случаї, що отруєння чадним газом виносились ми людей з квартири. Оказувались ми помічі, поки приїхала медична допомога. Були такі всякі у нас приключення. За 40 років всякі бувають. Одягання на швидкість засобів індивідуального захисту, гасіння пожежі на газопроводі та усунення витоку газу. У цих та не тільки конкурсних завданнях змагалися працівники аварійних газових служб. У рамках заходів, які мають на меті покращення професійних навичок працівників аварійно-диспетчерських служб Закарпаття. Закарпатська філія розподіляє природний газ майже 280 тисячам споживачів Закарпатської області. Головна задача – це безаварійне та безперебійне газопостачання. Для того, щоб ми це своєчасно усували аварійні витоки на розподільчі газопроводів, а також в селях мешканців краю, аварійна бригада повинна виконувати свої дії від роботи над автоматизмом. Для визначення найкращих фахівців свого діла ми щороку проводимо конкурс бригад. Сьогодні у нас початок аварійного конкурсу аварійних бригад, який буде проводитися 3 дні. Всі 11 бригад Закарпатської області будуть представлені в Горівському районі на своєму полігоні. Усі роботи мали бути виконані газовиками із дотриманням встановлених інструкцій та правил. За цим пильно стежила професійна конкурсна комісія. Сам конкурс складається з декількох етапів. Перший – огляд технічного стану спецавтомобіля АДС та його оснащення необхідними матеріально-технічними засобами. Наступний етап – це одягання засобів індивідуального захисту на швидкість, на час, таких як ПШ-1 – це протигаз, за допомогою якого виконуються газонебезпечні роботи в колодязях, приямках, траншеях і так далі, а також одягання на швидкість рятувальних засобів. Наступний етап – іде перевірка теоретичних знань. Потім аварійна бригада у повному складі починає відпрацьовування практичних навичок на полігоні. Зокрема, бригаді потрібно буде визначити місця витоку газу на надземних та підземних газопроводах. Також у рамках заходу буде гасіння пожежі на газопроводі низького тиску.
Протягом першого півріччя 2024 року до аварійно-диспетчерської служби Закарпаття було здійснено 6704 виклики. Всі заявки відпрацьовані, а аварійні ситуації ліквідовані, каже Віктор Черняк. Подібні заходи для працівників служби є необхідними. Готуючись та беручи участь у них, газовики відточують свої професійні вміння та навички, обмінюються досвідом, вчаться уникати помилок. Усе це заради безпечного та безаварійного постачання газу у краї. Продовження теми від випуску вівторка, 9 липня, говоримо про таке. На Закарпатті заблокували масштабний канал переправлення чоловіків за кордон. Маршрут втечі організатори прокладали в межах Берегівського району. Вони транспортували чоловіків на мікроавтобусах до кордону. Там чоловіки покидали автівки і наступну частину маршруту долали пішки. За послуги клієнти платили від 7 до 12 тисяч доларів. Таким сервісом скористалися близько 50 чоловіків. У помешканнях організаторів та у їх авто було вилучено готівки на понад 820 тисяч гривень. 5 авто, зброю, набої, боєприпаси, понад пів тисячі пачок безакцизних сигарет, GPS-трекер, фотопастку та інші речові докази. Перевізникам загрожує до 9 років позбавлення волі. На Закарпатті за 20 метрів від кордону з Румунією прикордонники Мукачівського загону затримали трьох чоловіків. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України у Фейсбук. Верхолазів наряд помітив 8 липня вранці за 20 метрів до державної межі. Двоє волинян та закарпатець мали намір незаконно потрапити в Румунію. Через 10 діб блукань горами за самостійно прокладеним маршрутом вони змогли підкорити обрану вершину, проте не змогли уникнути зустріч із прикордонниками, йдеться в повідомленні. Чоловіків затримали та доставили до прикордонного підрозділу. Стосовно них склали адмінпротоколи за спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справу скерували до суду. На Хущині чоловіка придавило поваленим деревом. Місцевий мешканець 1952 року народження розпилював дерево, коли воно зсунулося і затисло його ліву ногу. Головне управління ДСНС України в Закарпатській області повідомляє, що за допомогою гідравлічного інструмента бійці 14-ї державно-пожежно-рятувальної частини звільнили нижню кінцівку та на ношах передали постраждалого бригаді екстреної медичної допомоги. Риболовля, смачний обід з справжніми закарпатськими стравами та можливість відпочити на природі. Цими вихідними для військовослужбовців, що проходять реабілітацію у місцевих лікувальних установах та ветеранів війни, волонтери організували ретрит «Просто неба». Більше про враження бійців та шляхи відновлення психічного здоров'я дивіться у сюжеті. Приготували вудки та починають рибалити. Цими вихідними військовослужбовці, що проходять реабілітацію в місцевих лікувальних установах та ветерани війни, відпочивали душею на відкритому повітрі поблизу Мукачева. Волонтери наші пригласили. Лежу в лікарні, це наш колектив, на лікуванні ви. Рибалочку, віддих для душі, сімейні, хто з сім'ями, хто без сімей. Бачите, тут люди приїжджі, ми місні, так що... Раді всіх бачити. Гарні люди, добрі люди. Я їм дякую за те, що вони нас всіх пригласили, всіх ветеранів війни. І, якщо чесно, це нас дуже лікує. Вона нас дуже підбадьорює. І ми бачимо, що дійсно, що люди нам, ми для людей не безроздічні. Рибак, я рибак. У кожного рибака свій секрет. Який ви не розказуєте? Який ми не розказуємо. Поруч пан Олександр розклав багаття та готує для своїх побратимів справжній закарпатський бограч. Ділиться секретом смачної страви. Ми сьогодні готуємо бограч, наш закарпатський любиму страву, яка, як скажуть, я слов не можу подобрати під нього. Незамініма страва, типу в Закарпатті, це бограч. Вкладаємо м'якоть, свинину, галяшка. Картошка йде, крумплі, сало копчене, перець гіркий, перець солодкий, пара дички, як по-закарпатськи, морковка. Я думаю, сподобається, в зв'язку з тим, що ми бограч варимо пікантний,
не острий, як наші привикли острий їсти, а пікантний. Просто вже далі по вкусу кожен собі. Просто кожну кому можеш остро їсти, кому не можеш. Ще один кухар, пан Генріх, займається приготуванням м'яса. Голова Ради ветеранів Закарпаття вже не вперше долучається до таких благодійних ініціатив. Тому знає, що люблять куштувати хлопці. Нас запросили волонтери Закарпаття, наші друзі, які вирішили організувати такий, скажімо, реабілітаційно-психологічний захід для військовослужбовців, діючих ветеранів, які, ну, для діючих військовослужбовців, скажімо так, відволікти їх мало від реальних проблем, які є насущних, і організувати їм такий от психологічно-реабілітаційний захід. Ми на цей захід відгукнулися, і ми зробили для них, приготуємо бограч і, відповідно, шашлики для того, щоб, ну, люди мало відволіктися від тих проблем, які зараз є в державі, особисто в їхньому житті, і мало відчули себе людьми і, як би правильно сказати, востребованими людьми в суспільстві. Ретрит «Просто небо» для наших захисників організували волонтери і заручилися підтримкою партнерів з Чехії. Завдяки ким сьогодні це відбулося, тому що це організація «Ромодром», безпосередньо Гонза, Ян Гусак, який, почувши від мене таку історію, що дуже важливим є на сьогодні вивозити військових, які повернулися пораненими. Вони не тільки фізично поранені, вони ще й морально дуже поранені. І дуже важливо зцілювати їх психологічне здоров'я якимись такими заходами, вивоз їх за межі лікувальних закладів, де вони можуть трошки відпочити, забутися, набратися сил на майбутнє лікування. Цей проект ми дуже вдячні благодійникам, тому що якщо б вони не Ян Гусак із Чехії і організація «Ромодром», які спонсорували цей проект, цього б не було. Такий відпочинок для військовослужбовців є вкрай необхідним, розповідають організатори. Тому час від часу збираються з бійцями біля водойм чи на відкритому повітрі, аби ті мали змогу відволіктися від проблем та емоційно розвантажитися. На Балканському чемпіонаті Ю-18, що відбувся в Словенії, українки побили 22-річний рекорд України з естафетного бігу. У складі національної команди рекордсменок була спортсменка з Мукачева Ніколетта Волошин. Про це повідомили на сайті Федерації легкої атлетики України. Естафетна команда 4 на 100 метрів у складі Ніколетти Волошин, Єлизавети Шваб, Уляни Степанюк і Дарії Петровської перемогла в національним рекордом у цій віковій категорії – 45,71 секунда. Загалом на Балканському чемпіонаті Ю-18 українські легкоатлетки здобули 5 медалей – 3 золоті, срібну і 2 бронзові. Таким повідомленням закінчую випуск новин вівторка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. Та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!